Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе у твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Тож цінуймо нашу неньку, її синів і доньок. І з вами Кременчуцькі новини про найважливіші події дня у нашій програмі. Кременчук регулярно передає дрони, старлінки та інше технічне оснащення на потреби Збройних сил України. Допомагати армії – це наш обов'язок. Що сьогодні отримали військові від Кременчуцької громади, дізнаєтесь уже за мить. Кременчук продовжує підтримувати підрозділи сил оборони. Для хлопців з Кременчуцької тероборони придбали чергову партію FPV-дронів. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук. Усім відомо, що сучасна війна – це війна дронів. І чим більше їх буде в наших захисників, тим ефективніші бійці будуть нищити ворога. Безпілотні апарати сьогодні є одним з основних засобів розвідки та враження ворожої живої сили і техніки. Кременчуцька громада регулярно надає армії необхідне технічне забезпечення, оскільки потреба в ньому завжди висока. Міський голова Віталій Малецький зазначає, що дрони разом з іншою допомогою доставлять військовим активісти волонтерського центру Марини Шляпіної. Дякуємо цій організації за постійну допомогу і турботу про наших захисників. Разом до перемоги. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Кременчук передав тепловізори для винищувачів шахедів. Цю установку розробила команда проєкту «Щит», і перші випробування вже довели ефективність розробки. Детальніше про допомогу від Кременчука та захист неба над Полтавщиною дивіться у нашому матеріалі. Боротися не з наслідками уражень, а з самою причиною. У даному випадку мова йде про ворожі шахеди, які становлять серйозну загрозу для життя людей та критичної інфраструктури України. На Полтавщині команда проєкту «Щит» розробила установку винищувач шахедів, яка обладнана лазерною указкою, ліхтарем та тепловізором. І тепловізорами розробників забезпечив Кременчук. Мені сподобалася позиція нашого товариша Віталія Малецького і позиція народного депутата Юрія Шаповало, які раз і передали нам тепловізор. Думаю, ну що, ну в чому ж ситуація? Да? Там тепловізор, два тепловізора за 200 тисяч, обладнання. Вони кажуть, ну краще ж може ви зіб'єте тут де шахет. Чи він долетить на Кременчук і знову постраждають люди. А це саме головніше. Саме головніше – це ресурс. От, ну, найголовніше – це люди, це людське життя. Якщо можна його врятувати тими самими там цими мобільно-вогневими групами, це, звичайно, буде результат. Мобільні вогневі групи вже провели випробування винищувача шахедів і залишилися задоволені результатом. Випробування пройшли у нас на базі спарених Максимів, ДШК, утьосів, ПКТ, яке працює у нас. І вже були розробки з тепловізором, з екраном, з лазерами. То більш вже комфортніше, більш лучше ми їх бачимо. Проводимо вже і навчальні стрільби, проводили, тренуємося. І, в принципі, вже працювали і по шахідів з даної допомоги проєкту «Щит винищувача». Нагадаємо, у 2023 році Кременчук виділив 308 мільйонів гривень на допомогу ЗСУ. Це більше, ніж 17 міст обласних центрів України. І попри відсутність у місті коштів з військового ПДФО, Кременчук продовжує допомагати ЗСУ і робити все задля перемоги. Віталію Малецькому, міській раді міста Кременчука, організації «Щит» за допомогу разом до перемоги. Слава Україні! Слава. Разом сила! Антон Воробйов, Кременчуцькі новини. Колектив Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер 55 виготовляє маскувальні сітки для військових ЗСУ, поєднуючи з вихованням дітей очно та дистанційно. Детальніше про свідому допомогу захисникам вже за мить. Повномасштабна війна змінила життя кожного українця. Ми зрозуміли, що найбільшою цінністю для нас є людське життя. Аби його вберегти тим, хто нас захищає, кременчужани виробляють маскувальні засоби. Колектив Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер 55 також долучився до такої великої благодійної справи. Колектив Кременчуцького ЗДО номер 55 розпочав свою роботу про плетіння сіток в квітні 22-го року. Плетемо ми сіточки і вкладаємо туди свою душу. Дівчатка вкладають свої всі
емоції якісь. Ці знаємо, що ці сіточки збережуть життя хлопцям і не тільки життя, а ще й накриють техніку від ворогів. Наразі заклад дошкільної освіти номер 55 функціонує в змішаному режимі. Три групи працюють в іншому дитсадку, де є укриття. Тож частина колективу займається безпосередньо роботою з дітьми очно та дистанційно. Інша ж у вільний від роботи час приділяє максимум уваги волонтерській діяльності. Сіточки плетуть і помічники вихователя, і плели і вихователі, коли на початку ми не працювали, і гастелянка плете, і комірник плете. Ну, тобто весь колектив, і я плела, коли було роботи трохи поменше. Вже більше сотні маскувальних сіток, виготовлених працівниками закладу, отримали військові, які захищають Україну на різних напрямках. Співпрацює колектив садочку з волонтерами, які забезпечують усіма необхідними для виготовлення матеріалами. Ми співпрацюємо з волонтерами, плетемо сітки, тому що сама найбільша мотивація, що вони рятують життя хлопцям. Снайпер не зможе чітко прицілитись, маскує бліндажі, техніку. Саме найважливіше, що нам потрібно, це нашим хлопцям зберігати життя і бити ворога. Тільки разом ми стаємо сильнішими. Така свідома допомога військовим показує нашу підтримку та вдячність за захист нашої країни. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. На Полтавщині СБУ викрила працівника підприємства критичної інфраструктури, який закликав до насильницького повалення конституційного ладу в Україні. Ним виявився мешканець Кременчука. Що ж загрожує фігуранту за просування ворожих наративів, дивіться у наступному сюжеті. Служба безпеки України викрила мешканця Кременчука, працівника одного з підприємств критичної інфраструктури, який проводив інформаційні диверсії на шкоду Україні. Зловмисник публічно закликав до насильницького повалення конституційного ладу в Україні, звинувачував вище керівництво нашої держави у злочинах проти людяності та героїзував російські війська. Фігурант публікував ворожі наративи на своїй сторінці в одній із заборонених соціальних мереж. Крім того, він виправдовував російську агресію, воєнні злочини рашистів та глорифікував окупантів. У ході проведеного обшуку слідчі вилучили мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Судово-лінгвістична експертиза підтвердила наявність ознак злочинів у дописах фігуранта. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 109 – дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, та частина 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 – виправдовування визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Наразі досудове слідство завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Фігуранту загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини. Як заощадити від 15 тисяч гривень на операції по заміні кришталика ока у Кременчуці? У лікарні Придніпровська проводять дану операцію безкоштовно. Подробиці вже за мить. Кожен шостий вже після 40 років і кожен другий після 60 стикається з проблемою під назвою катаракта. Захворювання лікується тільки хірургічним методом. На щастя, сучасна медицина пропонує заміну кришталика ока з успішним результатом. У комунальному медичному підприємстві «Лікарня Придніпровська» дану операцію проводить заслужений лікар України, мікрохірург, лікар-офтальмолог Зорислава Повч, яка працює у Київському центрі ока. В даній клініці завдяки головному лікарю стартує проект надання безкоштовної допомоги пацієнтам, які потребують заміни кришталика. Є все – кришталики, розхідні матеріали, прекрасна операційна, прекрасна апаратура і професійний склад операційний. Зокрема, у лікарні Придніпровська дану операцію проводять безкоштовно. Заплатити доведеться тільки за імплант. Операція з приводу заміни кришталика – це операція, завдяки якої пацієнт, який втрачає поступово зір, знову його отримує. Проводиться дана операція під місцевим знеболенням, капаються крапельки, завдяки ультразвуку розбивається ядро кришталика, полірується
маси кришталика і спеціальним інжектором через розріз 1,8 максимум 2,0 мм вводиться штучний кришталик, який в очкові розкривається, і пацієнт буквально через годину після оперативного втручання вже бачить світ. Лікарі зазначають, післяопераційний період триває недовго. Заміна кришталика відбувається через хірургічне втручання, яке зазвичай є безболісним і проводиться за допомогою новітніх технологій. Через годинку-півтори після проведення оперативного втручання закапуються специфічні крапельки, це антибіотик та нестероїдні протизапальні, і пацієнт спокійно йде додому. Продовжує лікування на протязі 7 або 10 днів і спостерігається свого лікуючого лікаря. Аби потрапити на дану операцію, спочатку пацієнту потрібне направлення від сімейного лікаря на консультацію до офтальмолога. Далі потрібно прийти до лікарні Придніпровська. Під час консультації офтальмолог вже визначає стан не тільки зрілості катаракти, а й сітківки. І, звісно, необхідність заміни кришталика. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Якісна освіта є одним із пріоритетних завдань нашої держави. Тож сьогодні колектив регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 радо приймав у своїх стінах майбутніх фахівців технічних професій. Як це відбувалося – далі в сюжеті. Сьогодні регіональний центр професійно-технічної освіти номер 1 відчинив свої двері для майбутніх абітурієнтів. Під час профорієнтації учні 9 класів кременчуцьких шкіл змогли детальніше дізнатися про кожну із представлених у центрі професій. Лабран хімічного бактеріологічного аналізу. І воно не дуже складне. Подивиться те, що добре навчають, і воно дуже добре розповідається, воно дуже запам'ятовується. Ми тут часто проводимо досліди, які допомагають нам покращити свої навички в цій професії. Для нас є це дуже цікавим. Мені це дуже подобається. Слісарка ПІА – ця професія взагалі універсальна. Вона застосовується на дуже різних заводах. Подобається, як навчають. Наприклад, ми можемо порівняти те, що нам розповідають, і побачити це вживу. Приладиться це професія для обслуговування манометрів або амперметрів, вольтметрів на різних підприємствах пором або хім. Призначення, як і оператор, так і приладист можуть і обслуговувати, і ремонтувати дані прилади. Також у навчальному закладі можна отримати диплом електрогазозварювальника, слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, перукаря, візажиста, кухаря, майстра ресторанного обслуговування, штукатура та інших технічних спеціальностей. Наш заклад, він виховує дуже класних спеціалістів. Ми затребувані як і в нашій країні, так і за межами. Я поступила сюди у 2010 році ще, навчалася за професію оператора технологічних установок. Мені дуже сподобалася професія, тому що в мене були гарні викладачі, які дали класний старт для подальшої роботи. Коли закінчила навчальний заклад, вступила до інституту і потім запропонували мені тут працювати як майстром виробничого навчання. Наразі у центрі навчається близько 900 учнів, багато з них стипендіати. Вони мають змогу опановувати затребувані професії у спеціальних майстернях з найсучаснішим обладнанням та отримувати якісну освіту від викладачів, які є справжніми фахівцями своєї справи. Тож, якщо ви обираєте, куди вступати, регіональний центр професійно-технічної освіти номер 1 стане для вас чудовим варіантом. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Уже завтра, 14 лютого, День Святого Валентина, коли закохані дарують одне одному подарунки, зізнаються в почуттях, запрошують на романтичні вечері. Якщо ви досі не визначилися з подарунком коханій людині, дивіться поради в наступному сюжеті. День Святого Валентина – свято кохання та ніжності. У цей день, коли серця закоханих б'ються в єдиному ритмі, кожен прагне зробити щось особливе для своєї другої половинки. Кременчуцькі магазини заповнені різноманітним асортиментом подарунків. Головний атрибут у нас – це валентинки різного розміру, різного дизайну, дуже популярні. Крім того, є багато сувенірної продукції, це брелочки, м'які іграшки, кераміка, звичайно, книжки про кохання. Є парні набори, що для чоловіка, для жінки. Багато дітей дарують, до речі, кераміку. В цьому році дуже популярна. Мішки, м'які іграшки.
Подарунки стали невід'ємною частиною відзначення цього свята. Вони виражають наші почуття, наче маленькі скарби, які ми даруємо один одному. Консультанти магазинів відзначають, що цьогоріч люди стали більш романтичні. І валентинки кохані купують навіть дорослі чоловіки. Якось більше валентинки купували саме діти, підлітки, школяри. Але от в цьому році така тенденція, я помітила, що багато купують дорослі вже чоловіки. Кому за сімейні, жінки багато купують, і видно, що вони купують саме для своєї другої половинки. Це дуже мило. Подарунки для затишку, романтики, краси чи розвитку. Підібрати презент коханій людині можна, враховуючи її вподобання. Для шанувальників читання книжкові магазини пропонують велике різноманіття романтичної літератури. У нас представлена серія романтичних історій, причому як наших українських авторів, так і зарубіжних для дорослого читача, для підлітків. Напередодні свята ми запитали у кременчужан, який подарунок вони хотіли б отримати та як проведуть День закоханих. Свято можна зробити і в інший якийсь день. Головне бути бажання, щоб рядом була кохана людина. Суші і з коханою людиною просто. Максимум сестру. Ну, цветочки, все як порядок, як положено. Допустимо, ну що це може бути ще? Шампанське, там фруктів. Ну, тобто чисто по-чоловічески, як говориться, для родичів. Зараз, мабуть, одне бажання тільки. Навіть не тільки від коханої людини, а взагалі, щоб була перемога. Подарунки на День закоханих для дівчини чи дружини – це не лише квіти, солодощі чи великі м'які іграшки. Пам'ятайте, що найважливіше – це ваша безмежна любов і увага. Марія Бардаєва, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини. До Кременчука 10 лютого завітав симфонічний оркестр із музикою з серії культових фільмів про Гаррі Поттера. Відвідали шоу як діти, так і дорослі, адже фільм користується популярністю серед всіх вікових категорій. Як відбулося шоу та про емоції глядачів – дивіться далі. Саме так 10 лютого розпочався концерт симфонічного оркестру. Його магічність полягала в тому, що оркестр виконував не класичну музику, а всесвітньо відомі композиції з фільмів про Гаррі Поттера. Кожен глядач мав змогу поринути у дивовижний світ магії та чарів. Декому навіть здалося, що музика повернула їх у дитинство. Мені дуже сподобалось, дуже шикарно, молодці. Вони такі, скільки емоцій, скільки переживань, молодці, мені дуже сподобалось. Цікаво, що шоу інтернаціональне і має унікальну історію, адже було започатковано в Іспанії під керівництвом відомого диригента Віктора Елоя Лопеза. Завдяки організаторам, виходцям із Києва, тур симфонічного оркестру відбувся в різних куточках України. Глядачі діляться, що шоу і справді унікальне, надихає та дарує теплі емоції. Дуже цікаво, справді. А ви дивились взагалі фільми, знаєте? Так, всі фільми дивилися. З чим асоціюється у вас музика? От з Гаррі Поттера, так? Зима, напевно. Щось таке. Зимові вечори. Для кожного це була прекрасна можливість відволіктися від буденності, відчути себе головним героєм улюбленого фільму та цікаво провести час із рідними та друзями. Було дуже цікаво поринути у цей світ заново, передивитися всі фільми знову одразу хочеться. Воно викликає лише теплі спогади, лише теплі враження, тому все було супер. Сучасні оркестри вкотре доводять, що симфонічна музика цікава та чаруюча. Шоу адаптується і для молодших, і для дорослих слухачів. А серія фільмів з Гаррі Поттером крізь роки залишається улюбленою мільйонів. Завдяки цьому магічному поєднанню концерт не залишив байдужим жодного. Марія Плохотна, Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Спорт, запал та конкуренція – це все переплилося в єдине ціле 13 лютого під час відкриття змагань з волейболу у Кременчуці у рамках програми «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Подробиці далі в сюжеті. Слава Україні! Разом переможемо! Такі емоції є цілком зрозумілими, адже 13 лютого у Кременчуці стартувала програма «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Перший вид спорту – волейбол. Сьогодні у нас стартували змагання з волейболу. Заявилося 14 команд хлопців. Вид спорту, який в нашому місті представлено найбільшою кількістю команд. 14 хлопців і 7 дівчат. Учасники змагань налаштовані серйозно, адже конкуренція досить висока. Подобається, прийняли нас тут дуже класно, з теплом, з добром. Приїхали вигравати
командам удачі, перемог і всього найкращого. За результатами сьогоднішнього туру до чвертьфіналу потрапило 8 команд. Тож очікуємо фінальних ігор, які відбудуться 16 лютого та визначать найкращих серед міських шкільних команд у цьому виді спорту. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Дякуємо всім, хто від 24 лютого б'ється і працює, щоб зміцнити Україну. Вічна пам'ять захисникам і захисницям, які віддали свої життя за нашу свободу. Світову свободу!